Олег Ляшко, слухаємо. Економіки, захист української землі, щоб її не розпродали на догоду фінансовим міжнародним спекулянтам. І щоб українські селяни не ходили батраками на рідній землі. Відновлення економіки, підвищення добробуту громадян, підвищення зарплат, пенсій, зниження цін на ліки, не допустити підвищення цін на газ на догоду Міжнародному валютному фонду. І тому ми вимагаємо припинення співпраці з МВФ кабальної, яка фактично перетворює Україну на сировинну колонію і на експортера дешевої робочої сили і сировини. Ми проти такої політики. Наша команда пропонує іншу політику. Робочі місця для українців, дешеві кредити для національного бізнесу, підвищення зарплат, підвищення пенсій і для нинішніх пенсіонерів, і для майбутніх пенсіонерів. Збільшення видобутку власного газу і зниження вартості тарифів. От ті питання, за які ми боремося і в парламенті, і поза парламентом. Які шанси, що цього тижня буде оновлено склад ЦВК і на скільки відсотків він буде оновлений? Ми бачимо махінації влади і президента Порошенка із складом ЦВК. Кандидатів 13, він вакантних місць 13, він подав 14 кандидатів. Рейтингу голосування за членів ЦВК немає в законі. Тобто, коли буде порушена процедура обрання членів ЦВК, це потім в майбутньому визнати незаконним обрання членів ЦВК і зірвати вибори. Наступні президентські, парламентські. Схоже, що план президента Порошенка саме такий. Оскільки він хоче зашкодити моїй перемозі на президентських виборах, тому що він для всіх очевидно, що ця фанера вже не літає. Він намагатиметься зірвати вибори через нелегітимний склад ЦВК. Ми не дамо реалізувати цей план. Ми вважаємо, що в новому складі ЦВК повинні бути представлені всі політичні сили, а не 10 із 15 нових членів ЦВК будуть від президента Порошенка. Для чого йому 10 з 15? Щоб фальсифікувати вибори? Ми не дамо цього. Що очікувати, які заяви, які може бути результат, можливо, якісь домовленості з президентом? Нам не треба заяви, нам треба дії. Завдання моєї команди і наша мрія, яку ми разом повинні реалізувати, це відновлення миру і відновлення територіальної цілісності. 2 мільйони переселенців, що повернулись додому. Людей, які втратили свій дім. І своїми дітьми, до своєї роботи, до свого житла, до своїх рідних місць. Оце моє завдання. І ми максимально, у мене сьогодні буде зустріч із представниками Німеччини, які приїжджають спеціально сюди. І з кожними ми будемо обговорювати цей план. Оскільки ми бачимо бездіяльність нинішньої влади, ми беремо на себе ініціативу для того, щоб відновити мир в Україні і територіальну цілісність. Чи підтримуєте ви ініціативу своїх колег з приводу створення відомства у справах трудових мігрантів? І чим, власне, таке відомство могло б допомогти з вашої точки зору? Нам не треба відомство у справах трудових мігрантів. Нам треба вернути трудових мігрантів в Україну, підвищивши людям зарплати. Чим більше зарплати, тим менше трудових мігрантів. А нам пропонують створити чергове міністерство з дармоїдами, яке буде перейматися питаннями трудових мігрантів. Найкраще вирішення проблеми трудових мігрантів – це відновлення власної економіки, робочі місця для українців, підвищення зарплати, пенсій. Ото вам і вся проблема вирішується трудових мігрантів, а не створення нових дармоїдських міністерств. Наша команда не голосуватиме за антикорупційний суд. Це черговий орган під зовнішнім управлінням, як НАБУ і інші так звані антикорупційні структури, які створюються тут в Україні, а керуються зовні. Україною повинні керувати українці, а не транснаціональні корпорації, міжнародні фінансові глитаї і Міжнародний валютний фонд. Коли Міжнародний валютний фонд дає кредити, а взамін ставить умови, антикорупційний суд, прослушка НАБУ, зміни до Конституції, зміни виборчої системи, це не Міжнародний валютний фонд. Це як ЦК партії колись у Москві було. Нам не треба ЦК партії в Москві, в Вашингтоні чи в Брюсселі. Україною і долю України, і як жити, повинні вирішувати виключно українці. Який має бути суд антикорупційний? Усі суди мають бути антикорупційними, а не створюють спеціально для корупціонерів. Де знайти простому роботязі правду? Де звичайному українцю знайти правду? Всі суди, від районного до верховного, повинні бути антикорупційними. А не створюють окремі суди, призначають собі космічні зарплати, а потім ми дивимося записи із кабінету антикорупційного прокурора, де вони займаються корупцією. Нам не треба такі суди, які називаються антикорупційні, а будуть займатися корупцією. Ми добиваємося реальної боротьби з корупцією,
це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і підвищення зарплат для українців. Тому що єдина можливість подолати бідність в Україні – це підвищення добробуту і доходів українців. Немає жодного прикладу в світі, щоб бідна країна подолала корупцію. Тому що бідність – це поживний ґрунт для корупції. Єдина можливість викорінити корупцію – підвищення зарплат, підвищення доходів, підвищення добробуту українців. А не підвищують добробут, дають космічні зарплати суддям і прокурорам, і ті бігають за жебраками, лікарями, вчителями, іншими бюджетниками, і за 3 копійки їх ловлять, імітуючи боротьбу з корупцією. Простий колгоспник украде, посадять на все життя в тюрму. Мільярдами крадуть, їх ніхто не садить і не переслідує. Як ви ставитесь до того, що... Пробіг казав, що оскільки кандидатів більше, ніж крісел, то буде рейтингове голосування. Таким чином опозиція може втратити кандидата. Рейтингове голосування по членах ЦВК незаконне. Такого немає в законі. Порушення процедури обрання ЦВК в майбутньому може привести до визнання його незаконним. І як наслідок зірвати вибори. І я думаю, що це і є план влади. Для того, щоб незаконний спосіб призначити ЦВК, щоб потім через Конституційний суд визнати незаконним обрання нового складу ЦВК і зірвати вибори. Тому що звільнять старий склад, не призначать новий, немає можливості проводити вибори. Тому єдина можливість – дотримуватися закону. У новому складі ЦВК повинні бути представлені всі політичні сили, які є сьогодні в парламенті. А не так, як хоче влада, що 10 з 15 будуть контрольовані владою. Тоді не треба виборів, тоді фальсифікація. І обман людей. Ми не допустимо цього.